49 українців перебувають у китайському місті Ухань. Звідти поширився коронавірус. Ще двоє у провінції. Про це повідомило посольство України в Китаї. Відповідь на запис з журналістів. Тим часом в аеропорт Дніпра привезли два тепловізори. Це обладнання дозволить вимірювати температуру пасажирів на відстані. Така необхідність виникла через активне поширення коронавірусу з Піднебесної. Підвищена температура тіла – один із найголовніших симптомів захворювання. Щодня Дніпровський аеропорт пропускає близько 1500 людей. У разі підозри на хворобу працівники летовища діятимуть відповідно до протоколу, але тільки за згодою пасажирів. Если мы его останавливаем, мы пытаемся расспросить, откуда он прибыл, значит, где он был последние две недели, с кем он общался, значит, его паспортные данные, чтобы потом можно было найти. Значит, вызываем медработника с медпункта, он действует согласно инструкции там в дальнейшем. Значит, изолируем здесь в медпункте или уже сразу же на автомобиль скорой медицинской помощи.